Яна вже зранку вивчає медичну енциклопедію. Донька Валерія вже кілька тижнів поспіль мучиться від кашлю. Чим тільки мати не лікувала, недуга не відступає. Що ж спричиняє появу кашлю і симптомом яких хвороб він може бути? Внаслідок чого виникає кашель і про наявність яких хвороб він свідчить? Запитаємо у лікаря-терапевта Рити Гофман. Доброго ранку. Доброе утро. Рита Гофман, лікар-терапевт з 26-річним стажем, працює у Держполіклініці. Кашлевой рефлекс возникает совсем не обязательно при поражении легких. Чаще всего причиной является раздражение верхних дыхательных путей и носоглотки. Очень частой причиной у детей является глистная инвазия, в частности аскоридоз. Очень много среди детей аллергиков, и довольно часто причиной являются вазомоторные риниты аллергические или аллергические заболевания воздухоносных путей, аллергические бронхиты, раздраження трахеї, гортані. Зупинити напади кашлю допоможуть старі перевірені методи. Змішайте сік цибулини з медом у пропорції 1 до 1. Давайте засіб хворому по чайній ложечці тричі на день. Допомагає також і інший рецепт. Столову ложку меду розчиніть у склянці теплого молока. Напій бажано вживати на ніч. І обов'язково зверніться до лікаря. Фахівець оглядає дитину, прослуховує бронхи та дивиться горло. Основні причини дитячого кашлю можна виявити під час зовнішнього обстеження, однак у разі необхідності лікар призначить додаткову діагностику. Андрій Ращупкін, лікар-педіатр медичної мережі «Добробут», місто Донецьк. Есть несколько методов диагностики, они заключаются в определении антител или ДНК возбудителя этого, планеты и микоплазмы в крови, либо в секретах. Дети у нас маленькие, в общем, подвергать их лишний раз кровопусканию не стоит, поэтому берется бронхиальная слизь, либо вот тот секрет, который ребенок откашливает, и ним определяется ДНК возбудителя. Метод простой, необычайно эффективный и, в общем, помогает нам поставить диагноз. Тож підсумуємо. Якщо у дитини розпочався напад кашлю, зупиніть його народними методами. Приміром, шляхом вживання соку цибулі або молока з медом. Двічі на день робіть вологе прибирання, щоб пил не викликав кашель. І обов'язково покажіть дитину лікарю. Фахівець встановить точний діагноз і призначить необхідний курс лікування.